собака, вона не тільки найкращий друг, а ще й лікар. Домашні улюбленці допомагають розвиватися дітям з особливими потребами та військовим із психологічною реабілітацією після жахіть війни. У Європі така терапія дуже поширена, а от в Україні вона тільки-но починає працювати. Який це має вигляд і як реагують пацієнти на чотирилапих лікарів, бачила Юлія Таркановська. Андрій, от у нас іде! Що це? Собака! Вони поки не можуть сказати словами, наскільки раді бачити лабрадора Мішу. Але їхні дитячі емоції красномовніші. Із Мішою вони вчаться всього. Розпізнавати кольори і геометричні фігури. Бери червоне коло. Ні, це жовте. А де червоне? Ось, молодець. Демонструвати жестами, чого вони хочуть. Молодець, дуже добре. Пальчик. І взагалі не боятися ні тварин, ані людей. Я держу, крепко держу. Ось так, так. Видиш, клас. Лабрадор Міша – каніс-терапевт, або простіше – собака-лікар. І він тут разом із кінологом та психологом працює з дітьми з особливими потребами. Є дітки з ЗПР, це затримка психічного розвитку, є дітки з синдромом Дауна і також є дітки з спектром аутизму. Собака для цих дітей, каже психолог Ольга Дев'ятиярова, своєрідний місток між внутрішнім та зовнішнім світами. Вона їм зрозуміліша та цікавіша. Тому ось так, граючись з твариною, вони розвиваються і вчаться спілкуватися з людьми. Собака їх більше відкриває, вони більше розкриваються, вони емоційно включаються, тому і вони починають розмовляти. Те, що ми від них як би витягуємо, то собака це відбувається дуже легко. Вона ж просить. Сидіть. А от ці, здавалося б, уже дорослі люди за допомогою собак також учаться усміхатися і наново радіти життю. Бреда? Бреда. Принеси м'яч. Усі вони військові, були поранені на Донбасі і зараз проходять реабілітацію в шпиталі. Відновитися психологічно і позбутися спогадів про війну бійцям також допомагають собаки-каністерапевти. Після спілкування з тваринами посмішка така дитяча, завжди дуже гарні такі спогади, знову ж таки мирні спогади. Підвищення самооцінки, зниження артеріального тиску. Костя пішов на фронт із самого початку війни на Донбасі. Восени 14-го був поранений у боях за Донецький аеропорт. Відтоді проходив реабілітацію в Україні, Німеччині та США. І саме там, за кордоном, побачив, як у лікуванні можуть допомагати тварини. Люди проходять не лічення, а реабілітацію. Там розрішається бути зі своїми домашніми животними, не з крокодилами, але з собаками, з кошками, з хомячками. У Європі тварини-каністерапевти є в кожній лікарні. В Україні така практика тільки проживається. До прикладу, собак, які працюють із військовими, у нас лише 20. Утім, про ефективність такої терапії свідчать усмішки цих відважних, поранених війною людей. Ну дай лапку, дай. От умничка, хороша. Юлія Таркановська, Денис Савченко, спецкор 2+2.